І в Ірані розпочалась церемонія прощання з загиблим в авіакатастрофі президентом та іншими високопосадовцями. Похоронна процесія розпочалася у місті Тебріз, а участь у траурній ході беруть тисячі людей. Потім для прощальних церемоній тіла доставлять до міста Кум та Тегеран. Саме прощання ж триватиме 3 дні. Поховати Раїсі планують у четвер. Крім того, завтра в Ірані оголосили офіційним вихідним днем для всієї країни. Також оголосили 5-денну жалобу. Kalanlar ayağa attı. Daldan gelenler gelmesinler. Daldan gelenler dayanır bir lehse. Ele orada dayanır burada çambazlar ayağa attı kalanlar. Eller başta hareket edin. Size kurban.